Вибух трапився близько 2 години ночі біля паркану військової частини, що знаходиться у Київському районі міста Харкова. Одразу на місце події виїхали вибухотехніки, виїхали міліціонери, прокурори, слідчо-оперативна група, експерти. У ході огляду місця події було виявлено пошкодження воріт, непрацюючих воріт цієї військової частини. На даний час слідство схиляється до того, що це був вибухонебезпечний предмет. Розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України – це умисне пошкодження майна шляхом вибуху. Досудове розслідування проводить райвідділ міліції Київського району міста Харкова. Прокуратура цього району процесуально керує у вказаному кримінальному провадженні. З місця події вилучено речові докази, проведено першочергові оперативні слідчі дії. Правоохоронними органами вживаються заходи щодо встановлення та затримання осіб, причетних до скоєння вказаного кримінального правопорушення. Протягом місяця у Харківській області низки терактів не ставалося. Якщо ви знаєте, більшість цих вибухів кваліфіковано як умисне пошкодження майна. Звісно ж, слідчим шляхом буде перевірений зв'язок усіх цих подій. Вранці закінчився огляд місця події. З місця були вилучені рештки, які зараз направлені на експертизу, яка і має встановити, який саме тип вибухового предмету було здетоновано на місці події.